Охтирський митець, член Національної спілки художників України Сергій Степанов презентував персональну виставку «Вона». Роботи представили в Сумській виставковій залі. Художник представив картини, написані в 2021 і 2023 роках. У 2022-му, розповідає автор, майже не писав, працював лише над етюдами. Це продовження трипільської культури після великого вторгнення росіян, продовження цієї теми, української теми. Полотно, темпера, лівка, це дошка, там, ну, ґрунтовка. Оце ось така техніка в мене, ну, така напівграфічна, напівмонументальна, ну і з елементами іконографії. Голова обласної організації Національної спілки художників Іван Гапоченко говорить, Сергій Степанов в своїй творчості використовує широкий діапазон технік. Сергій має вищу академічну освіту, художник, який подобається комусь чи не подобається, але художник, який робить те, що в нас в області не робить ніхто. Минулим України, історії України і доволі таке непогано. Сумський художник Микола Жулінський говорить, Сергій Степанов має своє особливе світобачення. Від самого початку своєї творчості він весь час в пошуку. Він пошукає, старається докопатися до суті нашого буття, нашого народу, нашої історії. Ну, зараз з'являються нові якісь історичні факти. Ну, Сережа старається, використовуючи їх для своєї творчості, і втілити це в образи. Це дуже виставка така показова, дуже виставка унікальна, і вона наближає нас до себе. Роботи Сергія Степанова можна переглянути в виставковій залі за адресою вулиця Петропавлівська, 47, щоденно з 10 до 17 години. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.